Сьогодні Агрокиїв південь селище Гливака відвантажуємо клієнту Черкаської області. Фен 350L з боковим радіатором і блокуванням диференціалу. Приза 140. Гарненька фреза, 350-й шифен. Самий продаваємий трактор на сьогодні з ремінних. Міні-агро, Київ, південь, селище Гливаха. 27-й кілометр траси Київ-Одеса. Трактори в наявності. Навісне причіпне обладнання. Запрошуємо на нас на майданчик. Міні-агро, Київ, південь, селище Гливаха, 27-й кілометр траси Київ-Одеса. Гарного дня всім!